Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. У недобудові на проспекті Миру знайшли тіло чоловіка. Інформація до поліції надійшла вчора ввечері. Що там відбулось, дізнавалась наша знімальна група. На 5-му поверсі цієї закинутої недобудови було знайдено тіло чоловіка з ножовими пораненнями. Зараз тут працює слідчо-оперативна група. Сьогодні до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка у покинутому недобудованому багатоповерховому будинку. На тілі чоловіка експерти виявили ножові поранення, зараз встановлюється його особа, а також вживаються заходи для встановлення осіб, причетних до вчинення вказаного злочину. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство та проводиться розслідування. Поліцію викликали працівники гуртожитку коледжу культури та мистецтв. Їх про це попросили подружжя, яке бачило тіло. Кучерявий його, але я його перший раз тільки і бачила. А ось Бодя його постійно знав. Це мій чоловік. Інший знайшов. Прийшов, говорить, підемте до мене, там труп лежить. Може, Бодя його знає. Був другом. Я йому просто сказав, зав'язуй з цією системою. Ти возиш товар, хоч думай головою. Ну і все. Його сьогодні забрали. Перерізана шия, і це не рахуючи ножові поранення. Я все це бачив на власні очі. До Інгульського відділку поліції забрали свідка, який і знайшов тіло. Час смерті встановлюватимуть судмедексперти. Версії, чому скоєне вбивство, в поліції поки не оприлюднюють. Встановлюють особу вбитого. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбудеться позачергове засідання Миколаївського міськвиконкому, де буде ухвалено остаточне рішення, чи подавати до суду щодо договорів між Департаментом житлово-комунального господарства та компанією «Місто для людей». А тим часом компанія «Місто для людей» вже приступила до обслуговування першого будинку в Миколаєві. Це будинок номер 20, що на вулиці Миколаївська. Мешканці звернулись до керуючої компанії через те, що житлово-комунальне підприємство «Південь» не реагує на їхні звернення в будинку тече дах та каналізація. Фірма-переможець конкурсу планує відремонтувати ці об'єкти. І на цю годину це всі новини. Я передаю слово в студію «Нового дня» і повернусь вже за півгодини. Залишайтесь з нами.